вже повністю там. Там. А я вже повністю там. Де хвилі миють пісок. Де лінька знати слова. І новий рік. І твій засмалий задок. Літо, літо, я поїду на край світу. Заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море теплий піде. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я... Достатньо спекотно, в принципі, по всій Україні, в Києві. Сьогодні менш спекотно, сьогодні 21 градус, трохи є вітер, але я загуртовуюсь, тому... Більше лица, більше тіла знімати. У нас настоящее шоу, у нас настоящий секс. Смотрите нас в новом клипе. Всем спасибо за внимание. Мы продолжаем. Обливалися сьогодні трошки водою, і це все в нас таке дуже повільне, літнє, не швидке. І темп нашої зйомки дуже спокійний, і, власне, відео все буде дуже повільно, таке як тягнеться, як мед. Тому що таким має бути кожен відпочинок, і таким має бути кожне літо. Знаєте що, і в мене є температура, напевно, дуже. Ти знаєш, я вже другий чи третій день хвора. Може, тобі треба воду? А, як хліб? Тому що ти завтра будеш. Наберу тебе з собою все одно.